Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні мій борщ. Скільки хазяйок, стільки рецептів. Це мій. Сьогодні ми варимо мій борщ. На 5-літрову кастрюлю у мене буде 1/2 кіла м'яса. Я його ріжу ось такими шматочками і загружаю в кастрюлю. Заливаю воду. І так воно у мене покипить півгодинки. Потім я його проціжу. Мого борща на 5 літрів понадобиться 1/2 кілограма м'яса, які варяться. Зараз ми їх процідимо. Далі в мене буде 6 картоплин, 2 цибулинки середнього розміру, 1 бурячок, 2 морквинки і ось така більша половинка перчинки. Беру невеликий бурячок і беру 2 морквинки. Мені подобається, коли морква в борщу, дуже смачно. Коли багато буряку, це буде як бурячиха. Далі треба буде половинка капустини і десь 1/2 кіла буде помідорів. Стакан квасолі. Квасолю я готую так. Зночі замочила, потім поставила і довго варю. Вона повинна бути гарно розварена. І олія нам треба буде для піджарки. Картоплю порізала кубиками. Капусту ріжу ось такою сокиркою, тому що зараз капуста дуже тверда. Вона повинна бути порізана. Тоненько-тоненько ріжу. Помідори також ріжу кубиками. Цибуля ріжеться ось так. Моркви і буряки ріжу на ось таку тертку. На велику. Перець ріжу теж отакими кубиками. М'ясо проварилося в мене півгодини. Я його дістала, процідила і зараз поріжу ще меншими шматочками. Шматочки зменшила в 3 рази. Зробила невеликими. Засипаю в теплячий бульйон. І тепер додаю всі мої інгредієнти. Це у нас піде на зажарку. Моркву я покажу, що я кидаю і так, і беру на піджарку обов'язково. Перець також кидаю. І починаємо з квасолі. Зазвичай я квасолю варю разом з м'ясом. У мене тут вариться, годинки 2 вариться м'ясо і вариться квасоля. Це я просто для відео, щоб можна було його змонтувати, зробила вам квасолю уже підготовлену. Тепер капуста. І картопля. І я обов'язково от так трішечки
кладу сирого буряка і трішечки, трохи більше, ніж буряка, я кладу моркву. І один шматочок сирого перцю. Сіль для початку. Чайна ложка з гіркою, не 5-літрову. І заливаю водою. Води я наливаю на 2/3 каструлі, тому що тут піде ще піджарка. Все, залишаю, нехай воно кипить, а поки що готуємо далі. В сковорідку наливаю олію, олії наливаю, щоб закрило все дно. Нагрілась олія і пішла цибуля. Цибулю смажимо до карамелі і я смажу на одній сковорідці, викладаю буряк і викладаю все, що залишилось, і моркву. Все це я смажу в одній сковорідці. Коли трохи воно в мене все протушкувалося, ось я бачу, тепер я цибульку трохи в сторону і сюди додаю перець. Також трохи припускаю, трохи його тушкую на сковорідці. Хвилин через 5 додаю помідори. Тепер можна посолити. Воно нам виділило сік. Це можна закрити кришкою, а можна перемішувати, придавлюючи. Нам треба, щоб був такий чудовий сік із наших овочів. Через 5 хвилин тушкування заливаємо водою. І залишаємо знову на 15 хвилин. І тепер з'єднуємо. Посипаємо нашу підливу у наш борщ. З'єднали і залишаю кипіти на малому вогні мій борщ. Зазвичай я його варю 3 години. Сьогодні в нас був підготовлена квасоля, тому
Залишаємо на малому вогні йому кипіти 1,5 години. Але найсмачніший борщ буде тоді, коли він буде кипіти на малому вогні 3 години. Скуштували на смак, на сіль, все добре. Добавили лавровий листочок, 2. Закрили кришкою, поставили на малий вогонь і на 3 години. Через 2 години потрем часник. Я тру на отаку, на дрібненьку тертушку. Один зубчик часнику беру, можна навіть і половинку. Ні, зубчик. І це останній шаг мого борщу. Дивимось, який він вийшов. Наваристий. Чудовий. Ось такий борщ. Будемо куштувати. Смакує зі сметаною. Приємного. Дуже смакує з хріном. Смачно. У мене вийшло.